Про тримання підозрюваного під вартою протягом 2 місяців клопотав у суді старший слідчий відділу розслідувань Національної поліції області Сергій Гонтар. Саме він займається розслідуванням обставин смертельної ДТП 20 лютого цього року. Його клопотання без змін підтримала прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Марія Мельничук. Мною разом з погодженням з прокурором відділу прокуратури Хмельницької області Мельничук було звернено з клопотанням вище вказаним щодо застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою на 60 діб. Адвокати підозрюваного Володимир Ніколайчук та Андрій Рибачок подали зустрічне клопотання про тримання свого клієнта під домашнім арештом. Тому ваша честь, я просив би застосувати більш м'які запобіжний захід, а саме такий, як мій підзахисник казав, це домашній арешт. Але дати йому можливість, щоб працювати. Якщо домашній арешт, то просив би застосувати саме з 22 години до 8 часов ранку. Свою провину підозрюваний у скоєнні смертельної ДТП визнав. Просив пом'якшити запобіжний захід, оскільки має утримувати дружину, яка не працює, та 2 малолітніх дітей. Дуже щиро розкаюсь, мені як хотілося б відшкодувати ці всі моменти повністю заповіними моїми діями. Тому я прошу суддю, пане суддю, обрати для мене все-таки запобіжний захід, виліт домашнього арешту, справам працювати, тому що я хочу відшкодовувати збитки завдані мною, я хочу платити податки державі, я хочу отримувати малолітніх дітей. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Сарбай після повернення з нарадчої кімнати клопотання слідчого та прокурора задовільнив частково. Слідчий суддя постановив клопотання задовільнити частково, застосувати до підозрюваного вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який полягає в забороні залишати місце свого проживання період часу 21 години по 6 годину наступного дня без дозволу слідчого прокурора або суду, утриматись від спілкування з свідками в даному кримінальному провадженні до 19 квітня 2019 року включно, підлягає негайному виконанню після її оголошення та може бути оскаржено до Хмельницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Підозрюваного звільнили з-під варти в залі суду. У нього вилучать закордонний паспорт та інші документи для виїзду за межі країни. За словами старшого слідчого Сергія Гонтара, чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років або безстроково. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.